Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми раді вітати вас у телепрограмі «Наше духовне джерело. І е, сьогодні е, ми хочемо розкрити тему, яка є надзвичайно цікава, тема історична, яка е, нас, да, дасть нам змогу зрозуміти певні речі, які відбувалися в історії нашого краю, а саме відродження православної віри на початку ХХ століття. І про таку архіважливу тему нам допоможе сьогодні її розкрити голова місіонерського відділу нашої єпархії протирей Віктор Палош. Отець Віктор, раді вітати вас. Навзаєм ну, вітаю. Що хочеться сказати, перед тим як ми перейдемо конкретно до вивчення і до, до розкриття цієї теми, хочеться сказати, що. Наша віра православна у нашому краї, згідно з історичних даних, вона була започаткована і привезена ще до хрещення Русі. Це дуже важливий момент, який наші вірні, наші краяни мають розуміти, оскільки, не знаючи історію, людина не може побудувати майбутнє. Не знаючи історії, людина не виховає правильно здорове суспільство. Якщо людина не знає історію, починається бродіння, починаються всякі субкультури, які чужі нашому краю, чужі нашим моральним принципам, а саме головне, це вони чужі євангельським принципам. Тому, отець Віктор, якщо дозволите, все ж таки ми зупинимося на такому періоді, важливому початку ХХ століття. як зароджувався православний рух. На Закарпатті, як, які були передумови і чому саме потрібно було відроджувати православ'я? Якщо ми говоримо, що е, віру православну принесли Кирил і Мефодій на нашій землі, да, і їхні учні, а чому все ж таки у 20 столітті її потрібно було відроджувати? Дякую, те Олександр. Ми знаємо про те, що в 1646 році Ужгородський замок став місцем, де... Панівна тоді родина Другеттів запровадила Ужгородську так звану унію, звідти вона так і називається. Коли зібрали 63 священиків, ці священники були хто, відповідно, православні. Ми хочемо на цьому наголосити, тому що коли кажуть про Ужгородську унію, про її дати, коли святкують, то забувають людям сказати, що само слово унія це зв'язок. Православної церкви і церкви католицької. І от коли підписували в замку, зараз це місце це є фундамент бувшої католицької церкви на честь Великомученика Георгія, яка згоріла і в тій от церкві, яка була на місці, де проживала панівна тоді родина Другетів, значить, запросили 63 священиків, які в присутності. Католицького духовенства уклали Унію. От І навіть сам значок Унії, скажімо, герб навіть Мукачівської єпархії вмістив в собі це. Коли пожимають руки, і видно це по поручах, це називається одяг священника католицький і православний священик. Оце важливо пам'ятати. Тобто православ'я дійсно було від часів Кирила Мефодія тут. І наша територія була православною до 1646 року, якщо говорити про місто Ужгород, не тому що значно пізніше цей рух розповсюдився далі. Він відбувався насильним шляхом. Влада, яка на той час була на території сучасної Закарпатської області, вона примушувала селян, зокрема, переходити. І найдовше протрималось православ'я на Мароморощині, це теперішня Хущина. І відповідно, звідти і розпочалось православне духовенство, яке дало нам якраз поштовх саме з Ізи. Були такі будителі, які там служили священник Раковський, служив Ізі, наприклад, який, будучи греко-католиком, постійно виховував православному такому руслі свою паству. І потім там започаткувався рух селян, яких, яких очолив Олексій Кабалюк, як ми знаємо, який пізніше стане священником, прийме Сан Чернецтво відповідно. І також, от завдячуючи цьому, рух розповсюдиться на інші райони нашої області. Зокрема, це буде інше місце Великі Лучки, це другий. Такий потужний центр. І що варто не забувати, тому що про це чомусь нехтують паралельно Ізі і Лучкам, де буде відроджуватись православ'я, стане і Ужгород. Ужгород навіть буде мати таку привілегію, що він буде мати зразу священика. Тому що, коли цей рух розпочинався, то священства взагалі не було, були тільки люди. Потім став першим священником згаданий нами Олексій Кабелюк. А от в Ужгороді рух, який розпочався, про що ми зараз поговоримо більш детально, очолив священник греко-католицький, який прийняв православ'я в Лучках і перейшов відповідно з конфесії греко-католицької, який проживав в Ужгороді, служив в Ужгороді, тобто, вже починаючи з 1921 року, Ужгород мав православного священика. Якщо в інші села, де рух розпочинався, приїздив один Олексій Кабалюк, який мав і повінчати, і похрестити, відповідно, це збиралось. Люди це не могли зразу зробити. То в Ужгороді був завжди присутній священик, який міг своїй яка, хоча й не була великою чисельною. Але міг завжди надавати ці таїнства і звершувати божественні літургії. Все ж таки напрошується таке питання, чи відносно передумов, чи були якісь можливо політичні передумови? Чому все ж таки суспільство, угу. люди, простий народ захотів повернутися до прадідівської? Да, звичайно, були як завжди, воно на жаль, на жаль. Але політика вона завжди впливає на ход історії церковної. І так, як, так само, як і введення Унії, це був політичний момент, так, тому що влада не хотіла мати православну церкву тодішню. Так само тут почались процеси. Зокрема, Перша світова війна, яка закінчилась, принесла процеси перерозподілу карти політичної Європи. І на теренах бувшої Австро-Угорщини з'явилися інші держави, і Закарпатська область віднеслась, зокрема, місто Ужгород. Якщо ми будемо говорити про місто Ужгород більш конкретно, воно стало на території Чехословацької держави, нової, яка утворилася, і ввійшло воно туди як Автономна республіка підкарпатська Русь, як туди називалася наша Закарпатська. Область і, відповідно, демократизація суспільства, яка проходила в тодішній Чехословаччині, вона посприяла тому, щоб православ'я змогло офіційно себе зареєструвати в державі. Тобто не було перепон, скажімо, юридичних для того, щоб відновити цей рух. І тому скористалися зразу ж цим селяни. Для цього були такі ще моменти всередині самої греко-католицької церкви. Які називаються істориками як латинізація, це такий термін. Що цим мається на увазі? Коли підписувалась Унія в 1646 році, як ми згадували, то в умовах цієї унії документ, який автентично поки що не підтверджено, що він збережений. Хоча Мукачівська греко-католицька єпархія зараз каже, що в Пряшові вона знайшла ніби документальне підтвердження, але в науковому середовищі поки що нема. Остаточно підтверджено, що це є саме той документ, але в умовах Унії було три умови від, з боку православних священиків. Вони вимагали, про що їм було підписано. Перше, що вони можуть обирати свого єпископа самостійно, що не було жодного разу виконано, виконано по сьогоднішній день. Друге, це вони зберігають свій обряд. Тобто весь православний обряд, або чому не так називаються греко-католики, грецький обряд вони зберігають. І третє, вони в матеріальному становищі стають на рівні із римо-католицьким духовенством, тому що відомо історично на той час православні священики були е, такими, же, е, скажімо так, зайнятими роби, роботами фізичними, як і всі інші люди. Тобто вони повинні були. Працювати на панів. То ще був такий час, да, і тільки Римо-католицькі священики прирівнювалися до цього панства, і тому звідти пішла навіть сама назва, коли потім уже греко-католицькі отримали ці привілегії. То вони в нашому народі рима. по сьогоднішній час так називаються пан священника, а матушка, жінка і паніка. От ця третя умова була виконана. Частково була виконана друга умова спочатку, але потім оцей термін латинізація, про який я розповідаю, витісняв поступово все то східне, все то православне, скажімо, грецьке з цієї церкви і заміняв обрядами римськими. Це ми бачимо, як спочатку і бороди були в священиків греко-католицьких, їх потім заставляли їх брити і так далі. І, так далі. і от супротив був, звичайно, найбільше в селах. Де місцеві селяни, вони, вони взагалі Закарпатці ментально такі, що вони консервативні, вони люблять так, як кажуть нашому народі, як то давно було, і якісь такі новітні такі, скажімо, речі неохоче сприймають. І от е, є документ, підписаний в 1924 році. Генеральним вікарієм греко-католицької епархії Петром Гебеєм, пізніше він стає єпископом цієї церкви, де він пише владі Чехословацькій, підписано спочатку і з підписом: Я особисто тримав цей документ в руках, де він пише, що ми не можемо наразі виконувати те, що ви нас просите, а просили їх влада, щоб свята. Які є в церкві греко-католицькій синхронізувати з святами, які є в церкві римсько-католицькій. Тобто перейти на календарь Грегоріанський. Держава це просила, їй було вигідно, тому що в Чехословаччині по сьогоднішній день де релігійні свята релігійних організацій вони є святами державними. На той час так було і вони. Відповідно, просили, що давайте ніби під такою причиною ми зробимо і тут оце. І відповідь Петра Гебея була наступною: що це робила колись Австро-Угорщина, і ми, ми, ми дуже отримали велику біду, тому що ми почали це робити там, де рахували потрібне, переводити на календарь, там інші речі робити. І таки отримували гнів. Він прямо пише це слово від місцевих мас, щоб. Потім це вилилось нам в перехід в православ'я. Він чітко це документовано є, визнає. Да? Тобто ми сьогодні бачимо, що ми цим визвали зворотній процес. І тому, звичайно, ця латинізація вона породила, що коли люди могли скористатись цим, вони рахували завжди себе православними просте місцеве населення. І тільки священники знали спочатку, що вони вже не є православні, людям це не говорилося. А, значить, на той час, що видно із старих книг, це може, якщо нас слухають глядачі, перевірити кожен греко-католик, навіть у зборниках їхніх, які сьогодні користуються віряни їхньої церкві. А, значить, на вечірні, утренні, коли вони відкриють ці зборники, там написано тільки обулюбивом єпископі нашим. Взагалі не поминався Папа Римський колись. Так? Була така традиція. Яка зберігається сьогодні в православних церквах інших, що поминається тільки свій правлячий архірей. Тільки єпископ поминає патріарха. В даному випадку, тільки єпископ греко-католицький, поминав Папу Римського. І це могли Прости, чути тільки там, да, не, не де служив єпископ, тобто в Ужгороді. А по простих селах люди навіть не розуміли, що вони в Унії. Все залишалось звично, всі обряди залишались їхніми же обрядами, спів і так далі, е, ніхто нічого не трогав. І тільки потім вони вже дізнавалися, що вони вже знаходяться в іншій церкві. Тому, звичайно, вони це не сприймали. І коли тільки вийшла така перша нагода, виникла е, політично, в тому числі, як ви кажете, вони цим скористалися. Отже. Якщо дозволити, темою вашої наукової діяльності за останні роки була тема про Святопокровський храм-пам'ятник міста Ужгорода, який ви досліджували його будівництво. Як ви пов'язуєте все ж таки свої дослідження саме цього? Оскільки більшість ужгородців вони сприймають і завжди цей храм сприймали як це руський, це храм для руських. Тобто, і дійсно на самому храмі. Є, є надпись, що це є пам'ятник архітектури руським воїнам, які загинули у Першій світовій війні. І, але все ж таки, як роль якраз будівництва общини самого приходу цього пов'язана з відродженням православ'я взагалі в Ужгороду? Дякую за це слушне запитання. Справді, як ми вже згадали, так, от, першим священиком, який відроджував православ'я в Ужгороді, був протерей Михаїл Мейгерш. Священник є уродженець нашого краю. Він, зокрема, із села Чорний Ардів Севлюшського району підкарпатської Русі, який в його біографії цитую. З сучасною мовою це село Арданово, яке вже знаходиться зараз на території Іршавського, здається, району Закарпатської області. І священник був місцевий, що важливо, який розпочав цей рух. Також перший староста храму Володимир Гомічков, також уродженець села Чертежне, нашого краю, який був інший діяч, який допомагав проти Михайлу Мейгешу в побудові організаційній, скажімо, православного руху не тільки, до речі, в Ужгороді, взагалі на території Підкарпатської тодішньої Росії. Володимир Гомічков очолював так називався тоді Центральний православний комітет, поки не було православного єпископа. І він був обраний тими всіма делегатами, які збирались на такі з'їзди. Їх було декілька цього комітету, і вони обрали правління комітету. І от Володимир Гомічков з Ужгорода, він очолював цей рух, коли поки єпископа православного не було. І теж він був місцевий. І значить, з тих 15 перших прихожан, які ми знайшли в архіві, які були з яких складалася Покровська громада, вони її так назвали міста Ужгорода. Це вже було зафіксовано в 1921 році, і які почали звершувати починаючи з цього року регулярні богослужіння по різним адресам, про що ми можливо пізніше згадаємо в Ужгороді. І, значить, вони були в основному місцеві. Там було буквально декілька чоловік, двоє чи троє, я точно не пам'ятаю, які були е, вже як росіяни-емігранти. Е, е, і потім, коли вони почали молитися, е, значить, у них виникла проблема. Вони зареєструвалися в 1925 році, отримали можливість бути офіційно релігійною громадою в Чехословаччині, і потрібно було купити землю. Міська управа не хотіла безкоштовно надати їм земельну ділянку для, для побудови храму. Навіть спочатку вони просили навіть не землю для побудови, бо їх було всього 15 чоловік, їм це було важко. Казали: дозвольте нам повернути колишню православну церкву, яка є в місті Ужгороді. Зараз це склад Василянського монастиря, це колишня грецька церква. Це сьогоднішній біологічний та фізичний факультет, де знаходиться їхня найбільша аудиторія на території цієї церкви. В радянський період було знесено вежу і перебудовано саму церкву під аудиторію. А перед тим, значить, греки торговці які були в Ужгороді, вони мали цей храм. Там було навіть захоронення, кладовище православних людей біля цього храму. І починаючи в 1907 році, їх було всього 11 чоловік, греків, і вони порахували, що вони не можуть матеріально утримувати церкву, і її продали. Продаж цієї церкви був незаконний. Пізніше він оспорювався в Будапешті православним сербським єпископом, який керував греками цим приходом звідти з Будапешта. І він в суді апелював про те, що єпархія навіть не була повідомлена про цей продаж. Тобто самі вони собі між собою домовилися, продали церкву, потім майно розділили між собою, між сім'ями, про що є документально затверджено. Продали кому? Хто міг купити церкву? Звичайно, тільки та конфесія, яка була тоді домінуючою. І вони там побудували Василянський монастир. І от коли з'явився православний рух, це пройшло буквально декілька років, зверніть на це увагу. Від продажу. Це не було там, що це колись давно. І вони просять місь міську владу, магістрат, як тоді називалося, Ужгорода, ми просимо е зараз на території цієї церкви, там дрова знаходяться. Вони пішли, подивилися, навіть не використовували васильяни цю церкву, вони побудували новий корпус, в корпусі була домова церква. І рядом був кафедральний собор на капітульній. Тобто їм не потрібно вона була, поверніть нам її, але влада на це не пішла. Вони не повернули і запропонували їм тоді, як в Мукачеві, так і в Ужгороді православним громадам, що ми вам перевеземо із е, глибинок, з районів дерев'яні церкви, які там знаходяться в жахливому стані. Там греко-католицькі маленькі приходи, які не здатні їх утримувати. Ми вам перевеземо е, за свій кошт, складемо, і ви будете в цих дерев'яних храмах молитися. Мукачівська громада на це погодилась, і їм перевезли з села Шелестово, так звана Шелестівська церква, яка тепер теж знаходиться в Ужгороді в музеї. І потім ця православна церква, Шелестівська в Мукачеві, стала фактично кафедральним собором. Там всі архієреї сербського періоду служили, да, от, е, поки не були іншої церкви. А Ужгородські е, православні сказали, ні, ми на це не погоджуємося. Ми не хочемо е, дерев'яної церкви. Ми хочемо побудувати церкву, яка буде виражати іменно от наш православний світогляд. Ми хочемо, щоб ця церква була навіть архітектурно вже проповідником православ'я. І тоді вони почали просити от, вони підняли документи, там був такий прихожанин, якого було прізвище Гагатко, він був сенатором, юристом. Сенатором це означає, що він входив в сенат управління підкарпатської Росії, тобто сучасною мовою, як депутат Закарпатської обласної ради, скажімо так. І він підняв документи і каже: От ви виділяли колись реформатам в Ужгороді церкву, землю ви їм виділили безкоштовно, там католицькі церкви, то ми теж просимо, все-таки в нас уже зареєстрована громада, але магістрат не пішов. Він каже: ми вам, значить, де покажете, землю виділимо, але під продаж. Тоді вони погодились на цей варіант, значить, і придбали. Але це був дуже дуже довгий період. І ми про це можемо окремо говорити. Да, це може бути поки окременно. вони купували цю землю. Їм держава пішла так: ми вам даємо в землю, а ви з часом її викупите. Уклали такий договір, і роками пройшло дуже багато років, поки вже церква навіть стояла, поки оплачували цю землю. І до чого я веду, громада була бідна, потрібно було платити за землю. І з'явилася ідея, вони мали зібрання, є протокол зібрання в архіві цього зібрання, і там один із російських іммігрантів, я підкреслю, їх було меншість, сказав: нам допоможуть наші брати, слов'яни інших держав, зокрема і Росії. Але для того, щоб вони нам допомогли побудувати церкву, так як ми не в змозі самі. Нам потрібно зробити так, щоб їм стала цікава ця церква. І він каже: от він прямо так і говорить, давайте ми зробимо, щоб родзинкою нашого храму в Ужгороді стало те, що ми назвемо його пам'ятником. А є прекрасна нагода: от у нас в Карпатах багато полеглих росіян воїнів, які померли під час Першої світової війни. Ми зберемо їхні значить, останки. І перенесемо сюди, зробимо в підвалі кріпту, де їх захоронимо, а наверху буде, буде наша церква. Росіяни, коли про це дізнаються про такий задум, вони зразу нам візьмуть і побудують, вони скинуться. Це заможні люди, там є багаті, яким сподобається, вони скинуться і побудують нам церкву в Ужгороді. Тобто, от звідки, з яких причин матеріальних, родилося бажання побудувати руським воїнам, що потім було реалізовано, громада в цілому підтримала таку ідею. Це висунув її прихожанин Федоров по прізвищу. Громада підтримала цю ідею, і пізніше справді ми бачимо, що якраз на пожертви дві треті пожертв якраз були дійсно росіян еміграції. І цей проєкт Покровської церкви також був здійснений білгородськими архітекторами, які запроектували його в Ужгороді. І він був пізніше реалізований. Ви згадали у своєму слові декілька юрисдикцій. Ви сказали, що в Ужгороді була грецька громада своїм храмом, потім ви згадали сербський патріархат. І досить часто ми чуємо на нашій церкві, на, мова про українську православну церкву, вішають такі ярлики, як православ'я було завезено на руських танках, оскільки. Закарпатська область, одна з останніх війшла до складу Радянського Союзу. Все ж таки дайте трішки роз'яснення про у тодішній час, це початок ХХ століття, про юридикційну приналежність громад, зокрема перших православних. Справа в тому, що це складне питання, в якому плані складне. Коли розпочався православний рух, так скажемо, очільником його став Олексій Кабелюк. Він почав їздити по різним митрополіям, зустрічався з різними митрополитами, в тому числі з київським митрополитом Антонієм Храповицьким. Зустрічався з патріархом Константинопольським. І ніхто на той час не хотів підкреслю це. Навіть патріарх Константинопольський, чітко це є документально затверджено. Не хотів брати на себе відповідальність за цей рух, який був малочисленим. Навіть сербський патріархат неохоче спочатку допомагав в організаційному плані. А пізніше, значить, ну, і от рух розпочинається, рух приумножується, а ніхто не дає єпископа, ніхто не дає рукоположення. І тоді якось мимоволі, значить, ми на території Австро-Угорщини. А в Австро-Угорщині яка є помісна церква? Тоді так от подумали, да, от. раніше, звичайно, це був Константинопольський патріархат, наша територія, раніше, я говорю, до введення унії. А тут вони подумали: ну раз Константинополь, скажімо так, умиває руки, що я документально підтверджено. Він, коли до нього звернулись, він сказав: Я це не територія іншої держави, я там не маю ніякої підтримки. Звертайтеся до Волинського. Архієпископа, який вам допомагає в організації, це є документально підтверджено. І тоді вони подумали, ми на території Австро-Угорщини тут є сербський патріархат, як помісна церква. Представлена. Ну, значить, ми будемо співпрацювати з сербами. Серби теж спочатку це є теж документально підтверджено так неохоче допомагали, але потім все-таки включились вже в цей процес. І був назначений перший єпископ Досифей. Який приїхав навіть на Закарпаття, і от в 1921 році, зокрема вже в Лучках, де вже була побудована навіть церква, він прийняв православ'я священика портрея Мейгеша, про якого я згадував. І от якщо от говорити, то да, пізніше потім Константинополь він все-таки порахував, що це його територія пізніше. І назначу сюди іншого архієпископа Саватія, і було такі дві юрисдикції, да? громади ділилися на території однієї однієї другої. Потім знов об'єднались. Це вже був радянський період. Да? І суть не в тому, суть в тому, що православ'я тут було сербського патріархату і Константинопольського, скажімо так, тобто да? до радянського періоду. До радянського періоду. І на яких радянських танках було завезено, мені невідомо, але мені відомо про те, що і про храм, який ми говоримо з вами, 1930 року був побудований в Ужгороді далеко до радянського періоду. І церква згадана вже мною в великих лучках, до речі. Значить, в той період греко-католицька єпархія проводила візитації, так називалося, коли єпископ проходив. З перевіркою в своїх приходів усіх. І є матеріали цих візитацій в архівах, так, коли описувалися, що в якому стані церква чи потребує ремонту, чи не потребує. Чи, наприклад, і там є навіть згадка в цих матеріалах про те, що в великих лучках нас перейшли православні, в тому плані, що навіть їхній храм є більшим, чим. Кафедральний собор в Ужгороді. Тобто вони побудували а там звідки були матеріальні статки. Багато великолучківських селян виїхали на той час, були в Америку. Там прийняли православ'я і звідти допомагали своїм односельчанам тут, на місті. І побудували на той час, підкреслюю, це 20-ті роки. Найбільший храм взагалі не православний, тільки взагалі я підкреслю навіть з греко-католицьких, який був на той час на Закарпатті. Тобто, ну про що ми можемо говорити? Про які радянські аргумент досить такий вагомий, шановні телеглядачі, я нагадую, що ми говоримо з вами про відродження православ'я Ужгорода. І отже, я би хотів ще запитати у вас таке питання, теж досить цікаве, якщо поринути у віхи історичного буття то навколо Ужгорода є так званий храм у, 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 в околицях Ужгорода є так званий храм Ротонда. Наразі офіційно він у юрисдикції греко-католицької єпархії, але все ж таки який теж можливо історичне значення він має і для Ужгорода, і для того, що взагалі православ'я тут далеко не, не, не датується одним-двома століттями. Звичайно, це є найдавніший храм, як ви вже сказали, взагалі нашої області зараз. І от, от ті навіть, скажімо, фрески, які залишилися по сьогоднішній день в ньому, вони є таким живим свідченням того, що храм був яким? православним. Це абсолютно православні фрески, які знаходяться на ньому. От. Да, потім він став римокатолицьким був в історії. Був такий період, звичайно. І зараз він є, на жаль, греко-католицьким храмом. Хоча першопобудований, ще раз ми скажемо, це да, він був православним. Ще, якщо дозволите, якщо нам час дозволяє, то я би хотів питання таке все ж таки більш перейти, оскільки ми говоримо про православ'я не тільки як юрисдикцію, як таку Ну, взагалі, а більше, якщо говорити про віравчиня, то ви, як кажуть, у своєму житті могли порівняти певному, ну у певній мірі могли порівняти вчення іншої церкви, догматику церкви. Я думаю, що нашим телеглядачам би було цікаво, все ж таки, що. Основне, що людина, коли робить такий перехід, тобто ми не говоримо там зараз про те, що храм забирають, чи там силою, чи якісь інші такі речі, які неприпустимі в принципі в християнстві, якісь насилля, так? Але все ж таки, що людину спонукає, що її, чого людина, чому й показав. Цей такий масовий перехід, про що ви згадали про церкву у Лучках, що можна згадати також і в Ізі, так що де зараз взагалі нема греко-католицького храму, є ряд сіл, зокрема, це Хущина, Тячівщина, де все село православне. І все ж таки, якщо більш так світоглядно по віроученню, що спонукає людину все ж таки шукати ту істину, і як показує практика, істина, людина доходить до православ'я. Що ви скажете? Ну, ви знаєте, є різні шляхи до Бога, якими Він веде кожну людину, зокрема, індивідуально. І в цілому, скажімо, наші навіть села, так? якщо брати конкретно кожне село, мені доводилось працювати в архіві три роки в нас в місті Берегові, і я бачив матеріали тих сіл, які перші переходили у 20-х роках. В різних районах, причому, із Іршавщини, там, Волоські, наприклад, і Свалявщина і так далі. І в кожного були свої причини. Там завжди в цьому от, архіві держава давала довідку, що передувало цьому, чому так сталося. Тому що завжди запит давав греко-католицький єпископ або єпархія, якщо не було єпископа, чому так відбувається? Завжди старались придушити це, причому за допомогою держави. І держава вже був почався демократизація, і вона старалась справді це видно по документам, ніяк силою це не робити. Якщо навіть хитро це робила, були такі моменти, там довгий час там, наприклад, не реєструвала або знаходила причини. От, зокрема, ми згадували про два дві юрисдикції православних, і деколи релігійним громадам православним, які хотіли зареєструватись, відмовляли в реєстрації, тому що казали, у вас поки що спір. Ми не знаємо, як вас реєструвати. Ви спорите між собою, чи Ви Сербський, чи Константинопольський? От поки ви не знайдете консенсус, ми вас взагалі реєструвати не будемо. І виходило так, що в тому селі була зареєстрована греко грекотолицька громада її єпархії, а наші люди навіть в законний спосіб не могли зареєструватися, бо ніби така була причина. А десь реєстрували знову ж таки це було по різних причинам. І от що спонукало? Взагалі, ми можемо взяти приклад життя Олексія Кабалюка як постаті, да, яка теж була греко-католиком, який був хрещений греко католицький який виріс греко католицькі сім'ї. Наші люди дуже набожні. Вони ходили завжди на Прощі, в Марію Повчу в іншій якійсь святині. Да. І там знайомилися мимоволі, мимо що все-таки ну, це були греко-католицькі святині, скажімо так, зовні, але які свідчили по православ'я. От навіть взяти Марію Повчу, да? там є ікона уже друга, була спочатку перша, вона зараз у Відні знаходиться. Я був там теж біля неї. Потім була ця копія. Ікона, коли почала плакати? Навіть монахи ті розповідають там історію людям. Да? От ви, ви, ви просто поставте, і ці, от коли ви кожний пазл з'єднаєте, вийде картинка. Ікона почала плакати тоді, коли село перейшло в унію. Плач да, взагалі, от навіть емоційно, да, він виражає або радість, або смуток. І ікона потемніла, вказуючи на причину плача. І я, коли навіть там був як семінарист католицької єпархії, Марія Плочі мені розповідали таке, що людям не розповідають І Кажуть, ви знаєте, ікона темна, і ми стараємося час від часу її оновлювати. Але нічого не допомагає. Причому ми, ну, зараз технологія це вже не 19 століття, да? є різні технології, як можна обробити там, ікону. Там. І каже, нічого не допомагає. Ми зробимо, ікона буквально якийсь там пройде період невеличкий і знову стає темною. І от це сприймалося, зокрема, селянами, конкретно православними, як знак від Богородиці, що Матір Божа плаче, що діти її переходять в Унію. І інші там події, які до цього сприяли, да, от, на Закарпатті свідчили про те, що люди все-таки і вважали в... себе православними, і першу нагоду, коли їм. Була така можливість, тому що це, зокрема, пише Олексій Кабалюк, чому я згадав Марію Повчу. Він каже: у мене ще там, коли я ходив на Прощі в дитинстві, зародилось бажання познайомитись з православ'ям. І от коли вийшла така перша нагода, вони їздили в монастирі, зокрема, києво Печерська Лавра, дуже був потужний це сьогодні місто Хелм в Польщі, Яблочинський монастир на території цієї єпархії Хемської. Який допомагав в організації православ'я тут, на Закарпатті, — Це Афон. Ми бачимо, як дуже багато афонців. Нещодавно була конференція цьому присвячена виїжджало на той час на Афон, і греко-католицьких, зокрема, людей, які там потім приймали православ'я, в тому числі Олексій Кабалюк. Тобто Господь не залишав їх, і я би сказав, йшов їм на зустріч там, де людина сама шукала. Це дуже важливий момент, де людина хоче знайти, да, де вона тягнеться. Господь її завжди приведе до цього, і відкриє це. І оце, от, тому що індивідуально ще раз підкреслю, в кожному селі були свої причини. Але достатньо було одної людини, яка познайомилась з православ'ям. Вона потім, знаєте, це як вогонь, який розширюється. Вона запалювала цей вогник в інших селян, і це розросталось, розросталось, і розрослось настільки, що сьогодні вже ми бачимо, у нас сьогодні теж демократизація суспільства. І теж різно хитро стараються обмежити рух православ'я. Ми можемо про це окремо говорити. Але ми на сьогоднішній день ніхто не забороняє. Скажемо, бути хочеш бути греко-католиком, хочеш бути римо католиком хочеш будь православним. І Що ми бачимо? Домінуючою конфесією на Закарпатті є православ'я. Тобто люди свій вибір зробили. Це ніякі танки, ніякі КГБ. Будь ласка, повертайся. Якщо ти хочеш туди, да, що би хто не говорив, люди це відчули, що де є божественна благодать. Отак от і тоді було. І якби якраз не радянський період, я дозволю собі додати, у нас би було кращі плоди. Я е, можу озвучити це в ефірі, що говорять між собою пошепки ряд е, богословів, ряд е, наукових істориків. Які зараз розсекретили архіви, да, і ми то, то, то бачимо. Якби не радянський період, я думаю, на Закарпатті би православ'я було ще міцнішим. Навпаки, казалось би, зовні нам допомагали, але цим потім нам відгукнулось, да, що потім нам е, от в 90-х роках люди навпаки, або е, там радянська влада допомагала, ніби, і вони пішли геть. А якби не це, то ми бачимо, як рух до радянського періоду зростав, як православ'я потужною ставало. Конфесію на Закарпатті да, і вирівнювалося автоматично із греко-католицькою. І ще також треба от сказати, що кажуть от справжню віру заборонили да, греко-католицьку, ну, я так кажу, як кажуть, а от ви, значить, вигодні були державі, тогочасній Радянському Союзі, вас не заборонили. Це є софізм, є таке поняття філософії, коли якусь е, значить, ніби мудру річ говорять лукаво. Тому що ми завжди кажемо, римокатолики теж в Радянському Союзі існували легально на рівні із нашою конфесією, легально святили Пасхи, і в тому числі в Ужгороді, в тому числі в Хусті, в тому числі в Мукачеві, в Києві, в Москві і так далі. Політична була знову ж таки, про що ми вже говорили в початку програми, причина, чому греко-католиків заборонив Сталін. Виключно політична, Римокатоликів він не чіпав. Да, тобто йому не сподобалось те, що вожді греко-католицизму, зокрема у Львові, а він особливо там не розбирався в тому, що Закарпаття це окрема взагалі історія. Вони аплодували Гітлеру і хотіли допомагали Гітлеру тут під час Другої світової війни. От Сталін, звичайно, розбирався політичним шляхом. Із тими, хто політично допомагав воювати з Радянським Союзом. Дуже слушно, і дивлюся, з вашою роботою, бачу, що майже всі аргументи і матеріали, які ви наводите, вони базовані на матеріалах ДАЗО, тобто Державного архіву Закарпатської області, я кажуть, факти річ уперта. І навіть той аргумент, про який ви сказали, що ніби радянська влада нашій якби, православній церкві в чомусь, ну скажімо, була більш лояльна. Якщо все ж таки ознайомитись докладно з матеріалами Дазо, я думаю, тут думка, зразу зміниться. думка зміниться. Що так. ще можна сказати на рахунок цього взагалі? Що, чи може якісь факти, що як на, священників відверта, їх достатньо, предостатньо, пре, на жаль. Ми зараз не маємо тої матеріальної бази, яка би нам дозволила зробити свій каталог в берегові, тому що греко-католицька єпархія вона зробила таку роботу. Вона всі свої фонди об'єднала в один такий каталог, і їхнім, наприклад, науковцям набагато простіше працювати ніж нам, тому що наші всі справи розкидані. Їх треба збирати десь по крупицях. Там ця робота пророблена, це надзвичайно дорога робота, тому що це треба людям оплатити роки їхньої роботи в архіві, які будуть просто збирати, це все уніфікувати, скажімо так. Да. Мені би ще хотілося як побажання, мало того, що нам православним треба це зібрати в єдине. Є зараз в Європі да, такий потужний рух електронізації цих документів. Тобто, коли є електронні документи, людина собі навіть вдома може зайти пози. і побачити всі документи заскановані. І от якщо колись це настане, коли кожен з нас може переконатись, бо ми поки що е, працюємо, але це є рух, скажімо, такий не системний, який в нас є, але те, що знаходиться в берегові, якщо воно, не дай Бог, не буде знищене, воно якраз свідчить про те, що е, ще раз я під, підкреслю ту думку, яку я виразив. Православ'я своїм шляхом ніяк не зв'язано з політичним державним впливом. Це була потужна сила, яку, яка з самого народу йшла. І цю силу нічого не могло зупинити, що показала історія. Навіть ті утиски при Австро-Угорщині все рівно відлились в те, що воно було відроджене. І ні радянський період, ні, ні сучасні. Я хочу сказати, я вірю в те, що ні сучасні якісь процеси не зможуть зупинити ту силу, яка йде від самого народу. Дякую вам. І у нас залишається буквально хвилина дві до закінчення ефіру. І хочу запитати таке, щоб ну, взагалі, щоб ви побажали людям, які, можливо, ще е стоять десь на роздоріжжі, десь сумніваються, десь можливо і шукають. Істину все ж таки, і як цю істину знайти, як думку священника, все ж таки. На що треба акцентувати для того, щоб зробити все ж таки правильний вибір, щоб пам'ятати історичне своє буття? Для спільної, для всіх конфесій Біблії є приклади цього. Наприклад, візьмемо апостола Павла. Це людина, яка гонила християн. Він був завзятий такий запеклий фарисей. І пізніше він стає найбільш, найбільш той, хто потрудився, як каже Біблія про нього, серед всіх апостолів у справі євангелізації народів світу. І він чітко його приклад говорить про що? Про те, що ця людина була щирою. От у нас на Закарпатті є така проблема: у нас люди, а бо я вже хрещений, так, я так родився, в мене так, так і буде. Люди не шукають Бога, не шукають істини, вони просто автоматом живуть. Да, от. Апостол Павло він був щирий і щиро шукав, важливо, кажуть цей Бог тому зробив чудо, явився йому і дав себе пізнати. Так само і є інші персонажі в Біблії, в життях святих, да, людина, яка щиро шукає, яка щиро молиться. Господи, поможи мені знайти справжню там, конфесію, справжню церкву. Завжди і Господь цьому допоможе. Дякую Це вам. моя така порада. З вами щиро очі за дуже надзвичайно змістовну і цікаву бесіду. І в свою чергу також дякую телеглядачам, які з нами були в ефірі. Я думаю, що наша програма вам принесла велику користь, оскільки, повторюсь, ще раз, не знаючи людина свого історичного минулого, в неї нема майбутнього. Дякую вам, будьте христовими. Шукайте, як отець Віктор сказав, щиро істину і неодмінно Господь вам відкриє. Дякую за увагу. Thank